Добрий день. Вас вітає Антипенко Мирослав, студент 23-ї групи Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Сьогодні ми поговоримо про грудну частину аорти, а саме про її будову. Будова аорти, вона в нас виходить з лівого шлунку і поділяється на три частини. Це у нас буде висхідна частина, це pars ascendens. Потім дуга аорти, аркус аорти та несхідна частина аорти. Це pars descendens. І саме несхідна частина аорти у нас буде поділятися на грудну та черевну частини. І грудна частина у нас буде найдовшою. Ця частина буде у нас відходити від четвертого, ось тут вказано, грудного хребця, і буде остання межа аж на четвертому поверховому хребці. Тому перейдемо далі. Кровопостачання. Взагалі гілки будуть кровопостачати органи, які знаходяться в грудній порожнині та стінки грудної порожнини. Також важливо пам'ятати, що гілки поділяються на два види. Це пристінкові. Вони будуть кровопостачати стінки грудної порожнини та нутрищеві, а ці гілки будуть у нас кровопостачати органи. Перейдемо до нутрищевих. Перша гілка, це у нас буде бронхова гілка, рамі бронхіаліс. Їх загалом може бути від 2 до 4, це вказано ось на гівці. Вони будуть відходити від передньої поверхні грудної частини аорти на рівні 4-5 грудних хребців. Ці гілки взагалі будуть проходити уздовж головних бронхів та заходити у ворота легень, де вони вже будуть розгалужуватись та живити самі бронхи, легені і так далі. Наступна гілка це стравохідні гілки рамі езофагаліс. Ці гілки у нас також будуть відходити від передньої поверхні грудної частини аорти. Цих гілок вже буде більше, їх буде від 3 до 6. Вони нас будуть відходити на рівні від 4 до 8 грудних хребців, і їхня функція буде кровопостачання стравоходу. Ці гілки будуть поділятися на низхідні та висхідні. Низхідні у нас у нижній ділянці стравоходу будуть формувати анастомози з гілками шлункової артерії. А на відміну висхідні будуть формувати також анастомози, але вже з гілками нижньої щитоподібної артерії, яка є гілкою підключичної артерії. Наступна гілка це у нас середні гілки, рамі перикардіаці. Їх буде дуже багато, в принципі. Вони будуть нас відходити від передньої поверхні частини грудної аорти. В принципі, всі гілки будуть так відходити. Вони будуть одразу заходити у задню частину осереддя та живити його, а також будуть живити лімфатичні вузли заднього нижнього середостіння. Четверті гілки. Це у нас будуть середостинні гілки, рамі медіастіналіс, їх також буде багато, і вони будуть відходити від передньої поверхні та від бічної поверхні грудної частини аорти на рівні заднього нижнього середостіння. Наступними це у нас будуть пресінкові гілки. Сюди буде входити верхня діафрагмова артерія та задні міжреберні артерії. Ці гілки будуть живити стінки порожнини грудної клітки. Ось одна із них це задні міжреберні артерії, артерія Intercostalis posterior. Це досить крупні парні судини, їх є 10 пар. З 3 по 12 вони будуть починатися від задньої поверхні грудної частини аорти. 9 з цих пар, це 3 та 1, по 11, у нас будуть відходити від аорти на рівні відповідних міжреберних просторів. А от 10 пара у нас буде проходити під 12 ребром,
А тому вона буде мати назву підреберної артерії, артерія субкосталіс. А також від кожної задньої міжреберної артерії буде відходити спинна гілка рамі дорсаліс. Вона буде проходити через хребцеві отвори, і вони будуть заходити у хребтовий канал, де будуть розгороджуватись на такі артерії, як передні, задні корінцеві артерії, артерія радікуляріс, anterior et posterior, зацентральна гілка рамі, postcentralis, передпластинкова гілка рамі, preliminaris. І також верхні діафрагмні гілки, це рамі anterior, phrenicis superior. Їх взагалі є дві, це права і ліва. Вони будуть нас відходити від передньої стінки аорти над діафрагмою та будуть віддавати гілки на кровопостачання задньої частини діафрагми.